Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. І наша сьогоднішня передача буде присвячена замороженій рибі. Заморожена риба. Нюанси вибору. І в будні, і у свята, незалежно від пори року та статків, українські господині намагаються додавати до сімейного раціону страви із риби. Бажано – морської, адже вона надзвичайно корисна як для людей похилого віку, так і для малюків. Проте від краян дедалі частіше можна почути скарги на якість замороженої риби. Господині бідкаються, що під час смаження вона розповзається, за смаком може нагадувати траву, а після розморожування – вдвічі зменшитись у вазі. Практично ніколи не попадається гарної якості. А от що не подобається? Та вона жовта там заморожена. І льоду на ній стільки, що ж. Термін зберігання пройшов, а вони продають. Коли її жариш, наприклад, то вона може розлізтися. Тобто вона декілька разів заморожена і розморожена. Буває таке, що вона і трошки залежена, перемерзла з водою. Така, що її починаєш готувати, і вона розлазиться. Дуже розчаровуюся, коли приходиш додому, вона починає танути і в руках, і прямо на очах тане, як той сніг. Є нарікання. Привезеш, а вона прямо вся розплилась, і на тому все. Рибу треба купляти обов'язково в місцях санкціонованої торгівлі. Це або на ринках міста Хмельницького, або в супермаркетах. Там ведеться постійний ветеринарно-санітарний контроль. Якщо це стосується ринку, то там працюють у нас фахівці з великим досвідом роботи, і кожну партію, що поступає на ринок, вони доглядають наявність документів супровідних, має бути обов'язково сертифікати відповідності, експертні висновки лабораторних досліджень на показники безпеки, товарно-транспортна накладна для того, щоб відстежити, звідки прийшла ця риба. В основному риба приходить з міста Києва, з холодокомбінатів, як на ринки міста Хмельницького, також і в супермаркети. І риба вся йде імпортного виробництва, майже вся. Якщо ця риба є вітчизняного виробництва, вона йде по деклараціях. Якщо якесь є питання, чи виникає, чи якась є підозра у лікаря, це не експерта, вони обов'язково відбирають проби риби чи рибопродуктів і направляють в нашу Хмельницьку регіональну лабораторію на дослідження на показники безпеки. Отаким чином це відбувається на ринку. В супермаркетах там йде взагалі централізоване постачання з міста Києва, в основному з міста Києва, тому також є відповідність документів. Кожен покупець має право ознайомитись із супровідними документами на заморожену рибу. Їх повинні надати і в маленькій крамниці, і у великому супермаркеті, та навіть на ринку. Людина, яка приходить на ринок, вона повинна запитати, чи у вас є якісь відповідні документи, і подивитися, що в сертифікатах там написано, що риба доставлена, виробник такий-то, виготовлення дата виготовлена така-то, чи містить там якісь вона харчові добавки, що має велике значення, чи не містить. Обираючи рибу, не зайвим буде знати, чим відрізняється морожена риба від свіжомороженої. Свіжоморожена риба, вона піддається швидкому такому заморожуванню при температурі від мінус 2 градусів до мінус 5 градусів Цельсія. І її зразу заморожують, якщо є судна, де зразу рибу ловлять, її свіжу кидають в цей холодильник. Або ж зразу, коли відривають її від голову і патрання проводять, то викидають внутрішні, і тоді зразу теж заморожують. Дана риба, вона повинна зберігатися, якщо вже в магазинах, при відповідних температурах. Якщо є 0 градусів, то тоді ця риба повинна зберігатися 2-3 дні. А якщо є температура мінус 5, то тоді вона може зберігатися, це свіжоморожна риба, до 15 діб. Це також стосується, якщо людина зберігає і в домашніх таких умовах. Якщо, наприклад, холодильного остаткування в магазинах немає відповідного, то тоді ту рибу повинні продати за добу. І кожен покупець може прийти і вимагати від продавців показати посвідчення якості. А в посвідченні якості буде зазначено, коли дана виготовлена риба. І якщо вже пройшло більше термін часу, значить ця риба вже не свіжа і краще її не купувати. Як вибирати цю свіжу морожену рибу? Тушка повинна бути ціла, вона повинна бути рівномірна, без таких вмятин. Хвостики повинні бути виправлені без пом'ятості обов'язково. Вона повинна бути така
тверда, але не кам'яна, тому що це вже морожена буде кам'яна. А морожена риба, вона вже заморожується при температурі від мінус 8 градусів до мінус 18 градусів Цельсія. І дійсно це таке сильне заморожування. І при цих дійсно морожена риба, вона більше втрачає свої поживні властивості, чим свіжа морожена риба. Якщо вибирати морожену рибу, деколи її розфасовують, просто якщо бачили споживачі в наших супермаркетах, вона може бути окремо, кожна рибинка в поліетиленовій упаковці. То якщо є поліетиленова така упаковка, вона не повинна бути пошкоджена, тому що ця риба дуже швидко висихає і появляється жовтий якийсь відтінок, значить це вже риба не свіжа. Отож, як не потрапити на гачок до нечесних на руку продавців і вберегтись від покупки неякісної замороженої риби? На що насамперед потрібно звернути увагу? В яких умовах реалізується ця риба? В якій тарі вона знаходиться? Якщо ця тара вже якимись ознаками протікання або плям, значить ця риба вже була не один раз розморожена і заморожена. Сама риба по собі, вона повинна мати невеличкий шар льоду. Зверху, в залежності від технологічного процесу, тому що є і суха заморозка, але вона повинна бути не сухою. Якщо вона є суха, значить вона вже кілька раз розморожувалася і заморожувалася. Якщо на ній є великий грубий шар льоду, це також свідчить про те, що вона підлягала частому розморожуванню і заморожуванню. Якщо при постукуванні цей лід тріскає, значить дійсно вона була кілька разів заморожена. Якщо є наявність такого риб'ячого жовтого жиру. Це свідчить про те, що були процеси окислення під дією температурного навколишнього середовища. Відповідно, було тепліше, холодніше, вона постояла на вулиці, розморозилася чи десь там, де не відповідали температурні режими, розморозилася, заморозилася, і процеси окислення прийшли, вона пожовтіла. Не має бути якихось сторонніх плям на ній. Якщо це, наприклад, хек, то він поза своїми смаковими властивостями і якостями, він смачніший і ніби кажуть, що він корисніший, ніж мінтай, але його видають часом за мінтай, то він повинен бути невеличкі тушки, не підсушені, без жовтого кольору. Колір самої лусочок повинен бути від світло-сірого до такого блискучого, навіть сіро-блискучого. В мінтаї він темніший. Якщо це тушка з головою, то мінтай має вусики, а хек його їх немає. Тобто, і знову ж таки, наявність у того риб'ячого жиру жовтого свідчить про те, що вона дійсно була не один раз заморожена, розморожена. Секретами вибору якісної та смачної риби охоче діляться і самі продавці. Якісна заморожена риба має бути кожен слой переложений повністю, або отака от заморозка. Оце йде суха заморозка, а оце йде мокра заморозка. Бачите? А яка краща заморозка? Ну, краще суха заморозка. Ну, заморожену рибу взагалі характеризується різати полузамороженою і жарити. Коли її ріжете полузамороженою і жарити, вона тоді не розлазиться, не розповзається. Отак вона має бути от, вигинатися, і тоді вона буде отлично жаритись і сочна, не буде суха, нічого. Риба повинна бути ціленька, отака, без всяких пошкоджень. Без всяких, щоб шкурочка не була здерта, нічого. Тоді буде риба краще. Ну і от вона має бути от серединка біленька, от бачите як? От. Срізи мають бути біленькі. Ну от аргентинський хек, він саме йде кращий з усіх хеків. Він жариться хорошо, не розлазиться. Скумбрія теж, щоб була біленька. Так же саме кілечка, щоб була хороша, в неї повинен бути серебрястий колір і не розлазитися, така тверденька повинна бути. А риба, коли розморожується, вона втрачає свій вид, колір в неї зовсім інакший. В неї тоді вигляд набагато гірший. А коли вона свіжа заморожена, вона тоді біленька, гарна і в хорошому стані. Лабораторія при поступленні цієї риби слідкує за умовами реалізації і за умовами зберігання цієї риби і, звичайно, асортиментний перелік до відповідної риби. Щоб були холодильні камери, щоб риба не піддавалася повторній дефростації, тобто заморожуванню і розморожуванню. Ми за цим відповідно слідкуємо. Якщо ми раніше проводили ветеринарно-санітарну експертизу, то зараз із внесеними змінами до закону України про безпечність і якість харчових продукцій, за якість промислової продукції, в тому числі і риби мороженої, віднесе виробник. У супермаркетах уся основна інформація про заморожену рибу повинна бути на маркуванні. Де зазначається,
хто країна-виробник даної риби, де виловлювалася ця риба, хто її імпортер цієї риби, при якій температурі її зберігати, назва обов'язково, що це за риба, і всі інші реквізити, які відповідно нормативних документів повинні бути. Якщо маєте сумніви у якості замороженої риби, краще відмовтесь від такої покупки. Не варто брати її і не варто споживати, тому що і харчові властивості, і поживна цінність такої риби практично сходить на нівець. Якщо варити, то не менше 15-20 хвилин, чи жарити, чи варити, це так на пораду господиням. Якщо це солити, то треба обов'язково кілька днів, не за одну-дві доби, а мінімум 6-7 днів. Обов'язково і має бути масова доля сухої солі не менше 20%. І так само заморожування вбиває всіх гельмінтів. Тобто заразитися гельмінтами нереально. До речі, заморожена морська риба рідше за річкову вражена гельмінтами. Більше ймовірність заразитися глистами можна від прісноводної риби, а не морської. Морська уражується на порядок менше. І я хочу сказати, що навіть деякі недопустимі токсичні елементи чи будь-які ще інші хімічні сполуки можуть знаходитися саме в рибі прісноводній, у зв'язку з тим, що можуть в якийсь ставочок, озеро чи якесь іншу водойму відходи стічних вод чи там інші якісь відходи від якогось виробництва. Тому ця риба по своїх небезпечнішою є, аніж морська риба. Морська риба хворіє рідше, і вона до нас приходить вся за кордону, вся приходить і зберігається при мінусовій температурі, а при такій температурі мінус 18, яка зберігається на холодокомбінатах, там абсолютно життєдіяльність цих гельмінтів сходить на нуль. Роблячи вибір на користь тієї чи іншої замороженої риби, бути максимально обережними. Вже понад рік не здійснюється державний ветеринарний контроль на рибопереробних підприємствах обласного центру. Був державний ветеринарно-санітарний контроль. На сьогоднішній день такого контролю нас позбавили. І що робиться, звідки завозиться, і яким чином проводиться виробництво риби соленої, копченої і так далі, ми не знаємо. Ми не маємо про це уяви. Тільки те, що вже в мережі ми можемо спостерігати. Отака нас. Я вважаю, що це досить серйозне питання, тому що контроль там повинен був бути, і він дієвий був, і ми аналізували, звідки поступає, і ми орієнтувалися, а на сьогоднішній день нас позбавили таких повноважень. На сьогоднішній день нас цього немає. Сподіваюсь, ви тепер знаєте, як вибрати якісну заморожену рибу. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. Веселих свят!